український тризуб на щиті батьківщини матері. Така символічна заміна на символічному монументі. Як символічно і те, що найвищу в Європі металеву захисницю встановили обличчям проти Росії. І Україна нині підняла цей меч і щит на рубежі між Заходом і Сходом, світлом і мороком. Фактично стала на захист цивілізованого світу від агресії, диктатури, шовінізму та невігластва. Стримує цю навалу наша країна з 2014 року. Безпека східного флангу Європи тримається лише на нашій обороні. І саме тому кожен прояв підтримки нашої оборони – це підтримка і вашої оборони усіх в вільному світі. Повномасштабна російська агресія проти України показала, жоден сусід Росії та й будь-яка країна Європи не може почуватися в безпеці, допоки Кремль плекає імперські амбіції. І нині напруга тільки посилюється. Москва вже традиційно шантажує цивілізований світ ядерною зброєю та маневрами на західних кордонах. На наших границях. На границях литовських, границях польських. На кордоні з Литвою, на кордоні з Польщею упродовж останніх 2 років ми бачимо всілякі гібридні атаки. Змова та інтрига Путіна і Лукашенка у тому, щоб дестабілізувати, щоб створити заворушення, хаос, невизначеність та показати нашу слабкість. Повномасштабне вторгнення до України відкрило світові очі на справжнє обличчя кремлівського режиму, з яким прагнули не сваритися, не дражнити і торгувати. Нині, поки Україна тримає свій щит, стримуючи орду на європейських рубежах, західний світ виграв час та змогу оговтатися, зміцнити свою оборону, переорієнтувати енергетику. Станом на сьогодні, приміром, європейські газові сховища на 90% заповнені паливом неросійським. Найважливіше, що ми маємо, значне збільшення видатків на оборону, про які домовилися в НАТО. З власного досвіду на посаді міністра фінансів і прем'єр-міністра я знаю, що це ніколи не легко. Але реальність у тому, що без миру та безпеки ми не зможемо досягти процвітання та інших речей, яких прагнемо. Допомога Україні згуртувала Захід, зміцнила НАТО, відновила європейські ВПК, фактично без залучення у війну, бо бойові дії тривають на території нашої країни. Саме тому Київ справедливо розраховує на цю підтримку і відверто говорить про свої потреби. І їх задовільняють, хоч і з затримкою. Сьогодні ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати Україні літаки F-16 у тісній співпраці зі Сполученими Штатами та іншими партнерами. У Києві підкреслюють, вдячні і цінують будь-яку допомогу, але вимагають швидшого ухвалення рішень. Постачання зброї, фінансова підтримка – це не благодійні внески і не шляхетні жести доброчинців. Це спільний вклад у безпеку Європи та світу, яку нині своєю кров'ю захищають українські воїни. Піднімаючи синьо-жовтий прапор дедалі над новими, звільненими містами і селами. Розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю. Цей наш прапор означає, що ніколи знову не буде депортації з країн Балтії в Сибір. Ніколи знову не буде поділів Польщі і приниження загарбниками Угорщини. Ніколи знов не буде танків в Празі та зимових війн проти свободи Фінляндії. Жодних окупацій в Європі більше не буде. Так, тримаючи щит і меч, Україна творить нову світову історію і нову дипломатію, у якій суворі втомлені люди без костюмів і краваток прямо говорять про те, що може прискорити перемогу. І їм вірять, бо країна, яка не зламалася перед загрозою велетенського ворога, яка пережила трагедії у Бучі, Краматорську, Ізюмі, Кременчузі, Дніпрі та Чернігові, довела, має справжні цінності і може їх захистити. Український народ, ми в ЄС прийняли чітке рішення. Ваше майбутнє з нами, в нашому спільному Європейському Союзі. Ваша доля – наша доля, бо не може бути безпечної та незалежної Європи без безпечної та незалежної України. Україна – це ЄС. ЄС – це Україна.
Донецька. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.